Її роботи – своєрідний синтез мистецького досвіду багатьох поколінь і внутрішнього світу майстрині. Мікс праукраїнських символів, стародавніх орнаментів та духовних і душевних переконань авторки породжують неповторні образи. Кілька десятків з них Анжеліка зібрала у виставку і привезла до Рівного «Містерію літочислення». Це роздуми про безкінечність чи кінечність літочислення, яке в кожного з нас є в голові, в серці, наші страхи, пов'язані з літочисленням і наші сподівання. «Містерія літочислення» – це збірка робіт з різних циклів, створених авторкою у різні роки. Цей цикл, який має назву «Проліз», він починається з червоного, закінчується фіолетовим. Це веселковий, розібраний на веселку ліс, в якому є, в кожному лісі є всі кольори, але цей ліс розібраний на запчастини. Людина, думка, запах, мандрівка чи несподівані емоції. Приводом сісти за голку і творити може стати будь-що, переконує Анжеліка. Для випліскування своїх вражень на тканину вона обрала техніку голкового шиття і навіть створила власний стиль, який назвала етномодерном. Тут присутня дуже велика кількість емоцій. І орнаменти, які були, беручи свій початок з давніх давен, вона осмислила в такому плані, що дала їм нове життя. Я просто в захваті від її робіт. Яскраві барви її робіт – це своєрідний виклик сірості і буденності життя. Тут така багата колористика, насиченість кольорами, оптимістичними кольорами. В нашому житті багато клопотів, багато турбот, багато суму, а вона на зовсім інший світ веде. Світ той, який ми мріємо, про який ми мріємо і очікуємо, що він буде у майбутньому. Хоча тут багато глибини і багато минулого. Трактувати її роботи саме так чи, можливо, по-своєму – особистий вибір кожного, каже Анжеліка. Авторка уникає будь-яких пояснень, символіки і образності своїх картин. Переконана, різні люди бачитимуть у її роботах різне. Батько майстрині сповнений гордості за доньку. Вона повернула Україні майбутнє її, бо троянська культура, тобто трипільська, вона дала основу всієї культури світової. І оце відображення її, ось де в Анжеліких роботах. Її «Містерія літочислення» вже подорожувала і світом, і Україною. Втім, для експозиції у рідному місті авторка її поповнила. Рівняна вона презентувала новий мистецький цикл робіт «Декаполіс». І це графіка, яка має величезну глибину, в ній може менше декоративності, менше кольору, менше там таких прямих емоцій, які захоплюють, але в них є глибина, яку треба просто зануритися і відчути, зрозуміти. Її експозиції побували у багатьох країнах світу. Найбільша цінність таких подорожей, каже Анжеліка, не стільки популяризувати власну творчість, адже роботи вона не продає, а розповісти про таку Україну, якої іноземці не знають. Два роки тому у Південній Кореї майстрині присвоїли звання світового майстра. Побачити роботи відомої землячки рівняни зможуть до початку жовтня. Далі виставка помандрує містами України. Ірина Василовська, Микола Мельничук, інформаційна програма.